У печері Вертеба працівники Борщівського краєзнавчого музею облаштовують доріжки для екскурсій. Тут діє єдиний підземний музей трипільської культури в Україні. Директор Борщівського музею Михайло Сухацький каже, вирішили вкласти доріжки, щоб відвідувачам було зручно ходити лабіринтами печери. Зокрема, тут проводять благодійні екскурсії для бійців, які реабілітуються у місцевій лікарні. По-різному буває, що людям інколи і трудно пересуватися, особливо підземним лабіринтом. І ця доріжка дуже в пригоді стає. Вони собі зручно мандрують лабіринтом і знайомляться як з природним явищем таких наших подільських печер, так і з древньою історією трипільської культури. Люди працюють з власної ініціативи. Грошей на облаштування доріжок не витрачають, каже Михайло Сухацький. Використовують природну плитку, поширену на березі Серету. Її вкладають на пісок, якого також у їхній місцевості вистачає, розповідає чоловік. Треба вибирати плитку так, щоб вона акуратно стояла, мозаїка була. Чому на пісок? Тому що в будь-який момент її можна розібрати. І саме головне, вода, яка потрапляє зверху, вона собі поміж пісок йде і все, і під ногами немає. Проблема в чому? Що це стає каток, коли дощі йдуть, капає, і люди, які відвідують печер, вони падають, совгаються. Мар'яна Бойко робить позначки для доріжки. Жінка – екскурсоводка і наглядачка в печері. Вертеба – це наша домівка, можна сказати, друга. Ну, як кожен в домі дбає про чистоту, так само нам залежить, щоб у печері також було затишно, чисто і людям зручно, це перш за все. У нас були такі ситуації, навіть періодично, що в печері було настільки мокро, що шофера в автобусі не пускали відвідувачів до автобуса, просили спочатку мити взуття, витирати, бо настільки мокро було в печері. Ну, зараз відносно комфортно. Екскурсійний маршрут тягнеться приблизно на кілометр, розповідає Михайло Сухацький. Наразі проклали половину шляху. У зв'язку з тим, що це пам'ятка археології і так далі, ця доріжка робиться не назавжди. Вона в будь-який момент, ця доріжка може бути демонтована. Вона не носить ніякої шкоди. Ми прокладаємо цю доріжку на місцях, де давно, ще в кінці 19 століття, проведені археологічні дослідження. Але перед тим, на цих місцях ми додатково робимо провірочні дослідження і впевнені чисто, що тут немає жодних артефактів давніх епох, і на цій прокладаємо далі доріжку. Соломія Струс, Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.